Навіть кукуху щось колише. А з Монако – ні. Монако. І не колише. Дає руку на паркеті. Фронтвумен гурту «The Hard Kiss» Юлія Саніна зізнається, як чоловік ревнує її до партнера через пристрасні постановки в танцях зірками. Відверті жіночі зізнання – далі. Професіоналки на мільйон. Найуспішніші діячки з різних галузей зібралися просто неба для церемонії «Жінка України». Лікарки, освітянки та менеджерки причепурилися до свята. Вітаю фронтвумен гурту «The Hard Kiss» з нагородою «Жінка року» у шоу-бізнесі. Ну, такої нагороди в тебе ще немає. Я зазвичай звикла з «Hard Kiss» все. І все пов'язане з музикою, музичні нагороди. Тут «Жінка України». Ну, мені дуже приємно. Моя творчість все ж таки для жінок, напевно, в першу чергу, про них. Ти випустила дует з Дмитром Монатіком на пісню «Кобра». Чи не боялася загубитися серед усіх партнерок за дуетами у Дмитра Монатіка? Тому що це і Віра Брежнєва, і Надя Дорофєєва, і навіть Альона Альона. Так, я питалася в Дмитра, кажу, як тобі? Ми такі усі різні, хто найкращий? Він сказав, що ми усі такі різні, і у кожного своя якась фішка є. Пісня вдалася, вона рокова, Монатік в ній класно прозвучав. Я не знаю, з ким іще серед чоловіків можна було б зробити дует. Монатік для мене топ. Домашні тепер тебе коброю не називають, коли в тебе поганий настрій? Та я сама себе зміючкою інколи називаю, вони не сміють. Як зараз ти поєднуєш участь у танцях з зірками, що відбирає весь твій час, з вихованням сина? Ось аж сльози навернулися на очі. Зараз включився вал в наше виховання сина максимально, і я йому за це дуже вдячна. І я вже бачу, що він і навчився омлети готувати, тому що я намагаюся встигати там борщик якийсь на пару днів, але інколи мене і на це не вистачає. Тому зараз за кермо сімейне сів вал. Чоловік не скаржиться ще на тебе? Чоловік не звик, що ми з ним не разом, тому що ми з валом зазвичай 24/7 разом. Але мені здається, щось виникає між нами більше тепер. Він скучить за мною, він мене більш обіймає, пестить, цілує, дзвонить мені. Це так цікаво, я ніколи не жила таким життям. Ревнощі до партнерів з'являються у всіх чоловіків взагалі без виключення, рано чи пізно. Так, по-перше, мій партнер одружений. Партнер мав бути тільки одруженим. Якщо партнер не одружений, він з тобою не танцює. Так. Я не буду приховувати, це була умова. Так, потім я запросила в гості Дмитра з дружиною, вал познай... Тобто я готувала почву. Після першого ефіру, звісно, була в нас розмова з валом про те, що щось такі відверті танці, щось так занадто сексуально і відкрито. Я пояснила йому, що це ча-ча-ча. Ча-ча-ча – це взагалі дітський лепіт на лужайки. Що другий ефір у нас румба, танець пристрасного кохання. Я пояснила просто, що тут я актриса. Він бачить, як в мене горять очі, бачить, що я щаслива, тому він пробачає деякі нюанси. Які в тебе амбіції на шоу? Тобто ти така, що ладна йти до кінця за перемогою, за кубком? Мій партнер хоче перемогти. І тепер, знаєте, мені теж хочеться перемогти. Я бачу його запал і його віру в мене, і те, що він мене хвалить. Тому, знаєте, ми поборемося за перемогу. Привіт! Ти бачив, як мама танцює? Бачив. І як тобі, подобається? Так. Він дивиться, як я виступаю, паралельно просто зі мною пританцьовує. Насправді хлопців у бальних танцях бракує. Ти це знаєш, тепер як ніхто, коли шукала партнера. За темпераментом, я думаю, в нас росте хіп-хопер. Фантастичним жінкам фантастичний виступ. Музичний подарунок лауреаткам підготувала співачка Таяна. Бо тебе кохає фантастична жінка,
Ірино, зовсім нещодавно ти знялася у мюзиклі Дмитра Монатіка «Ритм», де ти з'явилася у досить незвичному для себе образі. Це така фітнес-діва зразка 80-х або 90-х. Яка сейфорія у їх грудях, не може ні їсти, ні пити, ні спати вона. На початку 90-х аеробіку від Джейн Фонди дивилися всі. Джейн Фонда, теж Сінді Кроуфорд вела аеробіку, я теж дивилася її. А робила? Повторювала? Не повторювала, тому що в мене була касета у сусідки. Не в мене, у сусідки моєї була касета, і вона не ділилася нею. Як тобі взагалі було у цьому образі, тому що це і купальник з високими вирізами, і начіс? Я сіла на дієту, я худла, я сиділа, займалася, тренувалася в залі, майже кожного дня бігала, щоб схуднути, і щоб там, знаєш, десь нічого не вилізло з того купальника, якісь лишні кілограми мої зайві. Твої партнери по знімальному майданчику – це Влад Яма і Євген Кот. Твої друзі по танцях з зірками – один Влад Яма тебе з танців вигнав в якийсь момент, дуже швидко, а другий Євген Кот переміг в танцях з зірками. Чи згадували це на знімальному майданчику? Ні, ми не згадували. Я тобі хочу сказати, що кожна репетиція це був як якийсь комічний номер. Ти мама школяра. Зараз у зв'язку з епідемією COVID-19 у школах є більші засоби безпеки, ніж коли-небудь. У кожній школі, звичайно, по-різному. Оскільки це приватна школа, у них всього-навсього 12 дітей в класі. Кожних там півгодини провітрюють класи. Вони в школу ходять обов'язково в масках. У них у кожного своє горнятко окреме, свої шкафчики, багато санітайзерів по всій школі. Чи ти почала більше нервувати, тому що зараз епідемія, після довгого карантину дитина пішла в школу? Звісно, в нього в портфелі завжди санітайзер. В нього в кожній кишені є санітайзер, тим паче, що на сьогоднішній день вони дуже красиві, яскраві продаються, там пшикають, мастять, пахнуть. Там та пахнуть. Тобто він, йому цікаво навіть обробляти руки тими санітайзерами. Звісно, в нього дуже класна маска, така різнокольорова, весела. Від посмішки тікають всі хвороби, всі бактерії. Він ходить постійно, посміхається, тому що він так і знає, що від посмішки летять всі інфекції і віруси. Твоя родина у Чернівцях започаткувала бізнес. Це виробництво натуральних олій. Ти, звичайно, дівчина, яка дотримується здорового способу життя, і було б дивно, якби це було щось інше, щось не еко і не здорове. Чому саме олії? Оскільки я стала вегетаріанкою, олійка – це дуже хороший замінник амінокислот, вітамінів різних і жирів. А оскільки батьки в Чернівцях сидять, в них дуже багато вільного часу, ми вирішили зробити такий міні-бізнес, купили прес, і ця олійка робиться холодного віджиму, тобто там немає контакту з залізом, вона не окислюється. Все дуже екологічно чисте, і тим паче ще й в Чернівцях, там чисте повітря, і мені здається, що там і продукти, і інші. Будеш олійна королева. Не хотілося б мені бути олійною королевою, нехай будуть мої батьки олійними там царями і королями і так далі, а я би їм просто допомогла це все розвинути. Вже заробили перший капітал? Мама веде бухгалтерію. З чого олія? Ляна олія, волоський горіх, чорний тмін, конопля, соняшник, макадамію теж робили. Всі горіхи, які можна вичавити, з яких можна зробити олію, в принципі, ми все робимо. Алло, вітаю вас з нагородою «Жінка року». Ви одна з наймодніших психологінь. Чи підвищилися ваші гонорари і чи підвищуються від нагороди до нагороди? Тому що це далеко не перша ваша премія. Дуже вдячна, це класна ідея, буду про це думати. Сьогодні на сцені співає Таяна, яка, власне, є вашою клієнткою, яка також приходить до вас вчитися, як то воно бути щасливою. Я її дуже люблю, і вона завжди займається саморозвитком і постійно приходить, і вона прагне до чогось більшого. Вона знає, що вона цього варта. Круто, коли людина може щиро вийти і сказати: слухайте, в мене є такі-такі проблеми. Я жива людина, я щаслива жива людина, яка признає свою слабкість. І я прийшла сюди бути не ідеальною, а бути справжньою. А ви ходите до психологів? Звичайно. У мене є психотерапевт, я хожу. І я хочу сказати, що у мене була ціль на цей рік зробити 1 мільйон людей щасливішими. І я півроку робила це, поки не зрозуміла, що хочу її змінити. І тепер в мене нова ціль – зробити себе щасливішою і ще 1 мільйон людей.
людей. А як психолога обрати психолога? Це дуже класне питання, і мені здається, що це по відчуттям. По-перше, це має бути дуже крутий професіонал, а по-друге, просто він має вам підходити як людина. Знаєте, є такий термін «добрий доктор». Це який лікує тільки тим, яка він людина. От таким має бути психотерапевт.